Привіт, хлопці, показую, що в мене на обід. Це картопля, варена, полита сметаною. Це м'ясний хлібець. Життя налажується. Гроші прибувають. Дякую, що шлете. Тепер на все буде хватати. Значить, такий салат. Тут купа зелені. Купа зелені. І часник там, і рукола. Це дуже смачно, повірте, це дуже смачно. Рукола, петрушка, укроп, часник і та почти як окрошка. Що там ще не вистачає? Кока-колки. В общем, вот такие вот дела. И вам бажаю так само есть. И чтобы все было у вас в достатку. Хлеба вам на стол.